Естонія планує видати Україні свого громадянина, котрий воював на Донбасі на боці бойовиків. Відповідне рішення ухвалив Харіївський повітовий суд Естонії. В історії правосуддя країни це перший подібний випадок. У лютому поліція безпеки затримала в Нарві на кордоні 34-річного Володимира, який виїжджав з Естонії до Росії автобусом і планував дістатися до Луганська, де мав намір приєднатися до загонів бойовиків. Під час обшуку у чоловіка виявили заборонену для використання в цивільному обігу зброю та боєприпаси. За інформацією естонської прокуратури, у 2014 році Володимир був у Луганську двічі. Брав участь в охороні та конвоюванні затриманих, але міг і воювати на боці терористів. Раніше чоловіка притягували до відповідальності за вбивство пішохода під час вуличного конфлікту, а також за керування автомобілем у стані наркотичного сп'яніння.